Сюди приїжджають чиновники тільки під час виборів, після яких про Ганьковицю всі забувають. Люди залишаються сам на самі з проблемами, вирішити які не в змозі. Якщо раніше з державної казни хоч якісь виділяли кошти, то зараз, за словами сільського голови, допомоги від держави нема взагалі. Сільський бюджет – це дуже болюче питання. Сільським радам обраховувались дотації. Хоч якась дотація, але на апарат управління виділялась державою. Того, що, що таке міське сільське управління, тобто місцеве самоврядування. Місцеве самоврядування діє по двом напрямках. Є власні повноваження, є повноваження, делеговані державою. І держава раніше рахувала своїм обов'язком забезпечувати хоч якісь видатки. Ну тепер ми вже другий рік кинуті на виживання, на призволяще, да, ви правильно мені підказуєте. Викручуйтесь, крутіться, якщо не можете, об'єднуйтесь. Об'єднуватись планували із Неліпином та Сасівкою, та обласні адміністрації сказали, що громада має створюватись за перспективним планом. Як об'єднатись, скажімо, такому селі, як наше, коли по тому перспективному плану, який намалювала область, ніхто не хоче об'єднуватись. Скажімо, там повинні об'єднуватись кругом города всі. Город не зацікавлений, город не займається об'єднанням. Ми хотіли об'єднатись із єдиною громадою, з якою по закону, по тій постанові можна об'єднатись, тому що ми маємо спільні границі, сполучення, історично склавшися там взаємозв'язки. Але область нам відмовилась. З Неліпіном. Село Неліпіно, Сасівка, Ганьковиця, щоб об'єднати одну територіальну громаду із центром селі Неліпіно. В селі немає ні АЗС, ні великих підприємств, від яких надходили б кошти в сільський бюджет. Тож з такими доходами доводиться виживати. Зараз бюджет сільської ради практично складається з податку на земельні ділянки громадян, з орендної плати за землю декільком організаціям, що сільська рада в свій час вигідно здала в оренду, які б вже й хотіли розторгнути, але ми заключили договір на досить великий термін, вони не можуть розторгнути. Акцизний податок, але в селі всього-навсього 5 торгових точок, то гроші дуже маленькі. За 10 місяців акцизного податку у сільському бюджеті всього 22 тисячі гривень. Що таке 22 тисячі гривень? На нинішній день то копійки. Практично виживаємо за орендну плату, орендна плата за землю і лісовий податок. Однак з відміною санітарних рубок ганьковецький бюджет лишився і цього податку. За 10 місяців перевиконали бюджет лише на 21 тисячу. За ці гроші багато зробити не вдасться. А в селі потрібно відремонтувати і розбиту дорогу, їздити якою неможливо, і сільський клуб, і аварійну підвісну переправу, кожен день якою ходять місцеві, встановити вуличне освітлення та вирішити багато інших питань, про які ми розповімо вже у наступних випусках.